Батьки – найважливіші люди у нашому житті. Однак ми часто про це забуваємо. Кожен з нас має два крила – батька і мать. І коли наші батьки живі, ми літаємо. Але як нам важко летіти з одним крилом, а ще важче – йти пішки. Дорогі мої, найрідніші люди, мій найцінніший подарований Богом подарунок – мої тато і мама. В один прекрасний осінній теплий день ваше життя перевернулося з ніг на голову. Народилася я, і весь ваш спокій минув. Перші зубки, перші кроки, перші синці. Потім були мої шкільні та студентські роки, перші мої злети та падіння. І весь цей час ви були поряд зі мною. Найбільше в житті я хочу, щоб ви завжди були здоровими і щоб ваша посмішка ніколи не сходила з лиця. Мої найдорожчі мама і тато, в першу чергу я хочу вам подякувати за своє життя. Дякую вам, що любили мене, пробачали, вчили, сварили. Дякую вам за віру, підтримку і любов, яку я відчував від дитинства і дотепер. Вже сьогодні ми заклали фундамент у новій сім'ї, і я чітко знаю, що я буду робити для того, щоб вона справді була щасливою. І я хочу сказати, що дуже сильно вас люблю і поважаю. Моя найкраща мамуся, моя гордість і опора. Ви подарували мені життя. Ви були кожної хвилини поряд. Ви вклали свою душу в мене. Ви навчили мене любити і робити правильний вибір в житті. Я знаю, що ви мріяли побачити мене в білій сукні поруч із надійною людиною. І я рада, що ви зараз щасливо дивитесь на мене. Я пам'ятаю, як ви виховували в мені справжню леді, берегиню сімейного вогнища ще з дитинства. Ви мій ангел-хоронитель, і ваші молитви бережуть мене від біди та горя. Ви найкраща мама у світі. І я сподіваюся, що коли-небудь я зможу стати хоча б наполовину такою, яка ви є. Дякую вам за все, я вас дуже сильно люблю. Мамо, ось і настав цей час, коли я почав будувати власну сім'ю. Я з посмішкою згадую своє дитинство. Дякую тобі за тепло і ласку, яку ти мені дарувала. За недоспані ночі, за казки, які читала на ніч. Я знаю, ти завжди хвилюєшся за мене. І навіть коли я кажу, що вже не маленький, ти все одно повторюєш, з'являться свої діти, ти мене зрозумієш. Ти для мене найдорожча людина у світі, еталон жіночої краси та мудрості. Я тебе люблю. Мій тато, моя кам'яна стіна. Мені ніколи не було страшно з тобою. Я знаю, що ти був дуже щасливий день, коли я з'явилась на світ. І хоча ти, напевно, як тато вже однієї доні на той час, чекав все-таки, напевно, на синочка. Проте народилася я, але ти був не менш щасливим. Догадуюсь, як тобі було непросто бути татом маленької принцеси, майструвати лялькові будиночки, ходити з зачісками та манікюрами. Я знаю, що все це ти робив з великою любов'ю до мене. А я тим самим віддячувала тобі своєю слухняністю і любов'ю. Дякую тобі за терпіння, любов і турботу. Я тебе люблю. Тато, мені пощастило. Ти завжди був для мене зразком. Ти навчив мене, що значить бути чоловіком. Все життя я відчував надійну підтримку. Ти завжди вчив мене бути чесним та справедливим. Дякую за всі ці моменти, які ти подарував в моєму житті. Це рибалка, ночівля разом в палаці. Навчив мене їздити на велосипеді, грати у футбол. Дякую, що ти виховав мені якості справжнього чоловіка. Ти в мене найкращий тато. Я тебе люблю. Моя найкраща, моя найрідніша, моя кровинка, сестра Оксана. Коли тобі виповнилось 9 років, мама з татом подарували тобі сестричку. Таку галасливу, примхливу та вередливу. Я завжди була твоєю маленькою бурею, за яку ти несла відповідальність. Ти для мене більше, ніж сестра. Ти – частинка мене. Дякую, що можу поділитися з тобою найсокровеннішим, звернутися за порадою та підтримкою. Я хочу, щоб ти знала, щоб не дивлячись на кілометри між нами, ти назавжди залишишся для мене найріднішою людиною у світі. Я тебе люблю.
Андрій, ти найкращий брат, якого тільки можна було хотіти. І, звичайно, наші стосунки в дитинстві були не найкращі. Проте, щоб не сталося, ми один за одним герої. Дякую, що завжди прийдеш на допомогу і виручиш будь-яку хвилину. Я дякую Богу, що подарував мені такого брата, як ти. Я тебе люблю. Дорогі мої бабусі та дідусь, я щиро радію, що сьогодні ви також мали змогу потішитись за мене в такий важливий день. Я дякую, що ви брали безпосередню участь в моєму вихованні. Ви справді дуже багато вклали в мене. Дякую за теплоту вашої душі та чуйність серця. Обіцяю бути частим гостем в вашій домівці, підтримувати вас та допомагати. Дякую вам за все, я вас люблю. Моя дорога бабуся, ваша мудрість велика, ваші поради дорого коштують. Ваша компанія завжди покращує настрій. Хоча ви рідко буваєте вдома, проте я вас дуже сильно люблю. І з нетерпінням чекаю кожного вашого приїзду. Мені за щастя мати таку бабусю, як ви. Я вас люблю. В цей момент в мене появилися ще одні батьки, яким я хочу подякувати за свого чоловіка. Ви виховали чудового сина, адже йому було з кого брати приклад. Дякую, що так тепло прийняли мене у свою сім'ю. Дякую за любов та ваше розуміння. Батьки моєї дружини, дякую вам за таку щиру і добру донечку. Дякую, що прийняли мене в свою сім'ю, прийняли від свого сина. Я обіцяю любити і цінувати вашу донечку. Дорогі наші батьки, ми обіцяємо вам жити в мирі, радості та розумінні. Ми вас любимо!